У центрі Києва вшанували пам'ять загиблого 2 роки тому журналіста Павла Шеремета. Друзі, близькі та колеги зібралися сьогодні зранку на тому самому місці, де рівно 2 роки тому було підірвано машину, в якій Павло Шеремет добирався до роботи. Учасники акції вимагали від влади та правоохоронців довести цю справу до кінця. Чому гальмується розслідування? Далі Валерій Бакус. Від самого ранку люди збираються на розі столичних вулиць Івана Франка та Богдана Хмельницького, де 2 роки тому трагічно обірвалось життя їх друга та колеги. Приносять квіти, в руках тримають таблички «Павло Шеремет. 2 роки. Вбивці досі не знайдені». Знайти замовників та виконавців вбивства – єдине, чого вони вимагають від правоохоронців. Коли говорять, що це справа гідності, а потім через 1,5 роки немає ані коментарів, ані прес-конференції. Це діагноз реформи поліції, це діагноз, що за 18 років, я маю на увазі від моменту смерті засновника «Української правди» Георгія Гонгадзе, мало що змінилося. Ось кадри єдиної прес-конференції по справі Павла Шеремета. Тоді, в лютому 2017-го, керівництво Нацполіції звітувало, що слідство встановило, яку саме вибухівку було використано для вбивства Шеремета. Відтоді про розслідування ані пари з вуст. На докір такої мовчанки від слідства деякі журналісти прийшли на акцію із перекресленими чорним маркером ротами. Ми повинні вимагати, щоб розслідування було відкритим, публічним, що повинні бути постійні звіти, а на 2 роки повністю мовчанка від владних структур. Одразу після смерті Павла Шеремета за розслідування справи по гарячих слідах взялися і журналісти. Дмитро Гнап разом з командою однодумців зібрав унікальні кадри з камер відеоспостереження, в об'єктиви яких потрапили виконавці вбивства, а також вийшли на колишнього працівника СБУ, який в ніч перед вбивством перебував під будинком Шеремета. У травні 2017-го всі матеріали упорядкували в документальний фільм та передали слідству. Та і це не допомогло поліції у швидкому розкритті справи. Однак дехто з друзів загиблого впевнені, навіть попри те, що вже пройшло 2 роки, справу все ще можна розкрити. Мы должны выстоять, и мы должны довести это дело до конца. Вот 2 года, кто бы там ни говорил, все уже потеряны, все нет. Свидетели есть, знакомые, коллеги есть, которые могут рассказать, и при определенной профессиональной такой подготовке все это можно делать. Про те, що поліція, не покладаючи рук, працює над розслідуванням вбивства Шеремета, сьогодні під час прес-брифінгу в Одесі журналістів запевняв очільник кримінальної поліції В'ячеслав Аброськін. Позитивные результаты есть, что идет серьезная работа по определенным направлениям. Сегодня я могу сказать, что установлена особа. Эта особа установлена, не личность установлена. Установлено, что это человек, которого можно идентифицировать. В дальнейшем эта работа, которая уже была проведена, позволит нам установить личность этой особы, та, которая была до убийства и которая была на видео при непосредственном минировании. Павло Шеремет загинув 20 липня 2016 року. О 7:45 машина, на якій журналіст їхав на ранковий ефір, вибухнула просто посеред Києва. Наразі розглядається кілька версій мотивів вбивства, серед яких професійна діяльність журналіста та вбивство через особисті неприязні стосунки. Валерій Бакус, Максим Кондратенко, Заман, АТР.